Oh, bueno, sí, kacang hisap. Це справді може бути бомбезно, і ми дуже багато доклали до цього зусиль, щоб це було більше бомбезно, ніж зно. Ідея цих таборів в першу чергу в тому, щоб зламати лід остраху перед українською мовою. Ми працюємо вже третій день дуже продуктивно. Повторюємо українську мову, аби скласти успішно зовнішнє незалежне оцінювання. Вже переживаєш за їхню долю. Мені всі хочеться забрати до себе, показати їм, що в нас в Україні насправді дуже класно, що можна жити, і все тут буває гаразд.